Хід будівництва таунхаусового містечка в селі Тарасівка. Кінець вже листопада. Це друга черга. У першій черзі в цій вже повністю все готове. Тут вже фасад доробили. В цій частині дороблюють іще. Тут вже плитами перекриття перекрили дах, що буде такий парапетик невеличкий. І десь за 3 тижні будуть встановлені вікна і будуть робити гідроізоляцію даху. Ну, по факту можна десь через 5 тижнів заходити на внутрішню розводку електрики, сантехніки і так далі. Є боковий на продаж 86 метрів і всередині 107 квадратів. Це Тарасівка, до Києва 10 кілометрів, зручна локація. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.